Улюблений лікар країни відкриє тиждень імунізації. 24 квітня в НСК «Олімпійський» у Києві відомий український лікар Євген Комаровський проведе зустріч з батьками. Захід, що почнеться о 10-й годині, присвячений українському тижню імунізації. Під час зустрічі батьки дізнаються все про щеплення та отримають відповіді на питання. На маленьких відвідувачів заходу також чекає безліч приємних сюрпризів. Для участі у заході потрібно підтримати цю подію, розмістивши на своїй сторінці у Фейсбуці аватарку, присвячену українському тижню імунізації, а потім зареєструватися за посиланням під цим відео. Спонсор показу – журнал «Ротарієць», видання, що об'єднує людей всього світу, які поділяють пристрасть і відданість справі покращення життя. Добрі справи примножуються. Долучайся!